Adesso ma se non mi arriva la Доброго дня. Павловський Віталій, журналіст РІА. Що сталося? Щось горить? Та самі не знаємо, пожежа. Ага. А яка це вулиця, яка адреса тут? Бевза 16. Бевза 16. Дякую вам. Вадим, це Бевза 16. Адреса. Бевза 16. Ось ми бачимо, працює служба чрезвичайних ситуацій МЧС. Пожежники розмотують гідранти. І ми бачимо, горіння відбувається на 2-3-4 поверсі. В принципі, чітко та злагоджено проходить робота.